Шановні, добрий ранок. Приїхав в кожусі, в зимній курці на роботу. У нас дуже холодно, 7 градусів тепла, порівняно з тим, що було 23, 25, 15 ночі кілька днів назад, то вже дуже холодно. Хочу показати перчик, який дуже активно почав рости. Бачите, пішла серединка, сьогодні 16 травня, посіяний 1 травня. Бачите, йде вже 2 справжніх листочка. Я думаю, що 3-4 дні і потрібно буде винести на вулицю, щоб він трошки укріпився і вже продавати. Тому що люди питають, а перця немає. Тому що кажу, росте. Бачите, в цьому році трохи дивно в мене сходи пішли. Оцей останній етап багато не взійшло. Є касети, які повністю загружені, є касети, які загружені на там, 20-30%. Ну, ось так. Перчик активно розвивається, ламп не вистачає, тому що 2 вийшли з ладу, лампочки. Нема коли їх замінювати, але все ж таки росте. Росте і добре. Сильно я залив водою. Сьогодні не буду поливати, а завтра знову полью. Дуже важливий сьогодні день. Будемо виставляти полів для того, щоб висаджувати перчики. А завтра висадка перця, післязавтра висадка перця. Тобто зараз завдання 4 теплиці висадити. Після цього деякі там моменти наладити ще, полив. І можна буде робити відправки далі людям, які замовили після 20-го відправку розсади. Тому якщо я вам відмовив, бо ви не дозвонились, в районі 20-х чисел я буду знову робити відправки розсади. Тому вибачайте, будь ласка, але мені треба було і треба зараз висадити перець в першу чергу. Так, ну ось так в нас росте. Зараз, скажу чесно, не ставлю я 16 градусів температуру. Зараз день і ніч 23. 23, перчик росте і все. Тому що він ще не виріс, а вже його купили і треба, щоб він активно ріс. Дуже активно. Ну ось так. Бачите, суперовий перчик росте. Ще раз повторюсь. Сьогодні 16-те, сіяв я 1 травня. І під лампами ДНАТ. Є тут ДНАТ 400, є ДНАТ 600. І лампи працюють на відміну. Єдиний момент, що бачите, чогось в сходи. Є багатенько касет, які зійшли рідко дуже. Чому, я не знаю, але я вам признаю, що в першу чергу я старався брати саме найкраще насіння, з найкращих плодів. А далі там, можливо, десь були не такі великі, а можливо, десь пошкодилось насіння, я не знаю. Це рідкість, що так пересходить погано в мене. Але добре, що він якби в останню чергу такий попався, коли я вже основу продав. Коли люди позамовляли хороший, і він був. Ну і зараз буде. Як не є, зі 100 касет, там 70 касет буде доброго. І на тому добре. Ось так. Хоча хотілося б, щоб він більше взійшов. Але нічого. Добрий за це. Шановні, я побіг працювати зараз 6:30. Дуже сьогодні насичений важкий день. Тому біжимо працювати. А вам бажаю миру, добра, хай Бог нас береже і допоможе, щоб скоріше закінчилась війна, і ми мали з вами тихе, мирне життя. Пока.